Всім привіт! Сьогодні вечір п'ятниці, вже пізно так, трішечки, але ще думаємо, щоб перекусити. Отож, у нас сьогодні таке особливе відео, не із кафе чи ресторану, а трушнє домашнє відео з домашньою їжею. А саме, два дуже цікаві бутерброди з оселедцем. Один бутерброд у нас з намазкою. Там вона прослідковується, це така сирна солоненька намазка, досить цікава. Ну і як завжди оселедець гарний, маринований, цибулька, ну і все з оцтом. Другий бутерброд просто з оселедцем, без намазочки, без нічого. Цибулька в оцеті. Ну і звісно огірочки, перчик. І спробуємо. Це має бути смачно і корисно. Всім гарного вечора, а саме головне мирної, спокійної ночі. Всім добра!